Близько 20 сімей із числа переселенців нині проживає ось у цьому гуртожитку в Ужгороді. Маріуполь, Дніпро, Київ. Звідки тільки не приїхали жителі, тікаючи від ракетних обстрілів рашистів. Вікторія з Харкова у руках тримає пензлик. Я буду розмальовувати форму, наведу, а потім я його внутрі зроблю жовтим. Цей синьо-жовтий герб України дівчинка малює прямо на пандусах поряд із тимчасовим житлом. Акцію організували волонтери, аби бодай якось підбадьорити малечу. Для дітей підготували тло, роздали фарби. Димоход рівний, не кривий. Тут малюєш віконце. Так що даю пензлик ти. Заборчик може бути синій. Дивись, як просто. Да? Там сонечко, зелена травичка, можна так трошки зафарбувати. Повністю тут є пензлики. От тут, дивись, який гарний пензлик. Дивись. Наймолодші учасники акції вхопили крейду і почали розмальовувати сходи. Пан Володимир теж не втримався і теж взявся до творчого завдання. Малюю карту України. Ми з Києва. Зараз знаходимося в Ужгороді. Щоб скоріше Україна була вільна. І сильніше. Да, ну, дякую Богові, що Україна сильна. Разом з дітьми малює і міс Елін. Жінка в Ужгород приїхала із Корваліса, що в Америці. І виявляється, це місто побратим Ужгорода. З 93-го року ми співпрацюємо з Ужгородом. Приїздимо сюди і бачимо, як Ужгород розвивається і стає міцнішим, як і вся Україна. Америка дуже підтримує Україну в цей нелегкий час. Молимося, надіємося, ми поруч з вами. З часу війни громада Корваліса допомогла облаштувати житло для переселенців. Настали важкі часи, і вони дуже збентежені тим, тому що їхнє любиме місто-побратим Ужгород, і де багато у них друзів, знайомих, і бачить цю ситуацію, і дуже переживає за це. І багато переселенців є з Східної України сюди. Тут вони зупиняються тимчасово або більш постійно, і нема де спати, де ночувати. І вони створили невеличкий там в себе фонд, яким вони допомагають нашим переселенцям. Вони нами турбуються. Вони допомагають фінансово, але як? Тобто це холодильники, стиральні машини, посуда. Творчу акцію теж організували у рамках співпраці. Діти активно долучалися до колективного малювання. Буквально за кілька годин розписали і сходи, і пандуси, зробили веселішим вхід до тимчасового дому. Сподіваються, що найближчим часом зможуть повернутися додому і теж прикрасити свої оселі. Я мрію про перемогу, щоб Україна перемогла над Росією.